Покращити благоустрій ринку та провести належний санітарний день хоче адміністрація ринку Маріон. Частина підприємців вважають, що не мають платити за оренду і блокують роботу працівників ринку. Незважаючи на те, що в ситуації розбиралась навіть спеціальна депутатська комісія, налагоджені з депутатами умови, ця група підприємців не погоджується. Ініціативною групою підприємців, з яких Полюхович, Рікун, Чайка, вони фактично самі проініціювали вже третю голову обрання відповідного голови контрольної комісії. Ця комісія у повному складі за участю ініціативної групи Полюховича, Рікуна, Чайки, я був присутній, був власник підприємства присутній, зафіксували перелік от про які питань і перелік рішень тих питань. Тобто було зафіксовано певну ціну, зафіксовані певні умови їхнього орендування торговельного місця, фактично умови договору, ми на все погодилися. На сьогоднішній день не відступаємо. Навіть тим фізичним особам-підприємцям, які були перед тим, що укладені договори з іншими якимись умовами, можливо, гіршими в якійсь частині, ми всі привели до відповідності до відповідної тимчасової контрольної комісії. Директор підприємства «Маріон» Павло Маковецький каже, що понеділка намагається зробити робочі місця на ринку безпечними та чистими. Однак, як тільки починають приступати до роботи, відразу ж з'являються перепони. 26-го числа, по проханню наших бувших орендарів, які закінчили тут свою працю і хотіли забрати свої робочі місця, тобто ларки. Вивезти в інше місце, чи на інший ринок, чи забрати додому. Оця так названа самозвана група або громада, як вони кажуть. Після того, як ми загрузили деякі речі із ринку і хотіли вивезти із території, вони нам перекрили виїзд, викликали поліцію, і практично ми не змогли виконати той план робіт, який в нас був запланований. У адміністрації малого приватного підприємства, кажуть, намагаються працювати у правовому полі, тому з відповідними позовами «Маріон» звернувся до суду. Крім того, адміністрація ринку надіслала звернення у низку контролюючих органів. Адже відповідальність за безпеку людей на ринку несе саме адміністрація, але підприємці-бунтівники працівників МПП «Маріон» до своїх кіосків не допускають. На даний час, в зв'язку з тим, щоб зняти з себе фактичну відповідальність і захистити права і здоров'я, в тому числі і рівнян, які є споживачами, відвідувачами відповідного ринку, ми здійснюємо судовий захист, тому що протиправно ніхто забороняти торгівлю не буде. І ми не вживали таких дій, вже близько 4 місяців ці підприємці здійснюють свою торгівлю, що передбачає судовий захист. Ми звертаємося в суд із зобов'язаннями звільнити фактично торгівельні місця, доводимо безпідставні знаходження даних підприємців на ринку, доводимо те, що ми є оператором і ми відповідальні за організацію торгівлі на відповідному ринку. Одне з рішень суду вже було вирішено на користь адміністрації ринку «Маріон», а на самому підприємстві кажуть, хочуть лише, щоб ринок повернувся до нормального режиму роботи і набув гідного, сучасного європейського вигляду. Що ж до групи підприємців, які блокують його роботу, то їм адміністрація пропонує з'ясувати стосунки у цивілізований спосіб, тобто у суді, і не чинити протиправних дій з блокування підприємства.